дивлячись на хід цього служіння, пригадую момент, коли я мав спілкування з мусульманами, і я для себе зауважив, як важно, як благословено, що ми маємо такого Бога, такого Ісуса Христа. Коли починають вони доказувати, що Мухаммед, він той пророк, треба в нього вірити, йому поклонятись. Але коли йому кажеш отаку річ, таку просту річ, був Мухаммед, був Будда, Ісус Христос, всі померли, але чогось воскрес наш Бог. І це є да і амінь. Це є велика основа, велика істина того, що і наш Бог живий. І тоді їхню віру ставимо під сумнів, вони не знаходять відповіді. І це робить наш Бог великі чуда. Я буду читати слово, яке записано, перша книга царів, 19 розділ з 11 вірша. Перша книга царів, 19 розділ з 11 вірша. А він відказав: вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає, та не у вітрі Господь, а по повітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став у входа печери. Аж ось до нього голос, що говорив: чого ти тут, Іле? А він відказав: я був дуже горливий для Господа, Бога Савоота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. Ми бачимо ось такий момент у Іллі настав, у його служінні, у його місії, так би сказати, у його служінні, дивлячись на нього, слідкуючи за його життям, великий муж ходив по волі Божій, виконував, слухався Бога. І приходить момент, коли він просить у Бога смерті. Приходить момент, коли він каже: я не хочу жити, забери мене, не зробивши до кінця ось ту місію, діло Боже. Приходить розчарування. Але я слідкую далі і знаходжу, що він приходить перед Боже лице. Він йде до нашого Бога. І виливаючи йому душу, він має це єднання з ним, спільність разом із нашим Богом. Я хочу сказати, що на цьому місці є оцей Бог, який говорив з Іллею. На цьому місці оцей тихий лагідний голос, який говорить сьогодні до кожного із нас. Я зверну свою увагу у цій проповіді на такі слова: чого ти тут, Ілле? Ось це питання хочу поставити кожному із нас. Чого ми є на цьому місці? Чи, можливо, ми прийшли побачити друзів, знайомих? Чи ми прийшли сьогодні мати спільність з Богом особисто? Чи сьогодні бажання нашого серця вийти на цю гору Ілля і побачити Бога лице? І побачити, почувствувати Його присутність, вилити Йому душу? Можливо, у твоєму житті вже такий стан, ти знаходишся в такому стані, коли ти йдеш, а тобі хочеться спати. Диявол вже настільки зовнішні проблеми посилає твоє життя, що тобі хочеться заснути, як Ілля, під цим кущем. Тобі хочеться просто віддихнути, опустити руки. Я хочу сказати: не опускай рук, не зупиняйся, але йди до живого Бога. Але йди на цю гору, на зустріч із нашим Богом, тому що там є відрада, там є спокій і там є радість. Там є той лагідний голос. Російський переклад говорить: «Віння тихого вітру». І оце віння тихого вітру проходить на цьому служінні. Воно касається кожного серця. Якщо ти вже не відчуваєш цього, потрібно поспішити до Бога.
потрібно поспішити на зустріч і не шукати Бога у чомусь такому великому, у чомусь такому, кажеться, десь щось має статись велике. Але ні, сьогодні Бог на горі. Сьогодні цей лагідний голос на горі. І як важливо піднятись туди, відкрити своє серце, стати на стражі свого серця і почути, як Бог буде проходити, і почувствувати, як Бог буде говорити до твого і мого серця. Як важливо почути, як важливо почути. Ізраїлеві священники, коли знаходились у храмі, і коли зійшов Дух Святий, вони не могли просто так стояти. Вони впали ниць, тому що Дух Господній зійшов на те місце. Я б хотів би, щоб ми зараз ревно прийшли у нашій молитві, щоб ми прийшли перед Боже лице. Якщо ми не чуємо сьогодні голос Божий, це є проблема. Якщо ми не відчуваємо сьогодні Божої присутності, це є проблема. Потрібно відкрити своє серце перед нашим Богом, і хай Він пройде. Хай Він скаже цим лагідним голосом. І оце слово, яке Він скаже, воно зміцнить, воно підкріпить. І ти більше не будеш засинати. І ти більше не будеш опускати своїх рук. Але від оцеї Божої присутності ти закриєш своє лице. Ти заплачеш, сокрушишся, ти смиришся. Тому що сам Бог є на цьому місці. Алілуя! Божа присутність є на цьому місці. Давайте зараз в щирій молитві, ревно, не по обичаю, але особливо, особливо прийдемо. Маючи такий час разом прийти перед Боже лице, прославити Його, прихилимо свої коліна і почуємо голос Божий, який говоритиме до нас. Амінь.